Кілька десятків працівників European Agro Investment Ukraine, у котре перекрили в'їзд в Чорноморський морський порт. Учасники акції вимагають виплатити їм зарплати, які вони не отримують жовтня минулого року. Протестувальники ходили по пішохідному переходу біля в'їзду в порт з плакатами проти Оксани Шипко, власника компанії. Фірма заборгувала понад 15 мільйонів гривень зарплати 180 портовикам. Раніше вони працювали в держпідприємстві «Морський торговельний порт Чорноморський», перейшли до приватного підприємця після передачі терміналу в оренду.